О, тепер є. Звук є. Друзі, трошечки я була без звуку. Ну, таке буває, нічого страшного. Всім привіт ще раз. 15.30, денна студія в етері. Всі, хто вже доєднався, вітаю вас. Оксана, Юлія, Алла, Наталія, і Коннектикут, і Сумщина, і Закарпаття, і Варшава. Всі вже разом із нами. Хто долучається тільки до нашого етеру, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки, щоб не прогавити наші етери. І обов'язково дописуйте в чат, діліться своїми думками, діліться своїми враженнями, друзі, тому що я читаю чат, от Людмила теж доєдналася. Дякую всім, хто зараз є тут зі мною. Про що говоримо? Знаєте, новини на межі просто контрасту. Все буде сьогодні про війну. Насправді, як і все наше життя, воно на даний момент про війну. В хорошому контексті і в поганому контексті, з хорошими новинами і з поганими новинами, але так, як воно є. І сьогоднішній день це якраз показує те, які контрасти в нас в нашому житті є. З одного боку, говоримо про прекрасний подарунок до Дня всіх закоханих, до 14 лютого від Головного управління розвідки, які подарували кацапам Валентинку в вигляді затопленого їхнього Цезаря Кунікова. Тут в мене пристойних жартів сьогодні не знаходиться до цієї новини, друзі. Єдине, можу що сказати, більш-менш нормальне, то це Маргарита Сіваньян більше ніколи не отримує задоволення від Кунікова. Так сталося в її житті. Бо Цезар Куніков пішов на дно завдяки нашим розвідникам, які вдарили. Так, Київ вітає. Віталій, Сергій, Ігор з Коломищини. О, круто! Коломищина з нами. Підводна Валентинка. Так, підводна Валентинка, яка тепер годує рибок у Чорному морі. Скоро там такі рибьохи виростуть, що самі почнуть атакувати російські кораблі. Маємо ж ми якусь зброю нову біологічну винайти в наших біолабораторіях, які є в Україні, американські біолабораторії. Що ж, бойові гуси були, бойові комарі були, тепер потрібні нам бойові дельфіни, які в принципі існують, так? Бички в Азовському морі і бойовий катран в Чорному морі, аби не тільки Магура протистояла російському Чорноморському флоту, а і живі організми. Насправді, друзі, не тільки про це сьогодні говоримо, а і про те, що відбувається по лінії фронту, і особливо цікава сьогодні Авдіївка, що нині там відбувається, чи є загроза, що там буде котел, чи виводитимуть звідти наших військових. Насправді, із того, що, так, знаєте, можу сказати, ми намагаємося постійно зв'язатися з нашими військовими, з речниками тих військових груп, які стоять на Авдіївському напрямку, і, на жаль, поки що ми не можемо безпосередньо звідти отримати інформацію, адже вони в етери на даний момент не виходять, на жаль. Але ми сьогодні говоритимемо із військовим експертом. І не тільки про Авдіївку. Є ще Селедове, яке росіяни просто пісочать з своєї зброї. Вони накривають ракетами населений пункт кілька діб поспіль. Вже вони там розганяють свої іпсо і фейки про те, що знищують там полігони з українськими військовими. І є ще в нас Оріхівський напрямок, який, на жаль, теж зараз там затишше, але росіяни там стягнули сили, як повідомив Дмитро Лиховій в етері телемарафону, що на тому напрямку біля Оріхового росіяни накопичили війська, які дорівнюють приблизно тому, скільки є на Авдіївському напрямку. Тому готуються наші військові там до нового наступу з боку росіян. Також і розкажу, там народний депутат Єгор Чернєв був на тому напрямку, яку він інформацію повідомив в своїх соцмережах. Про все це поступово будемо говорити сьогодні.
Але давайте сьогодні зізнаватися в коханні, давайте сьогодні зізнаватися в любові і в першу чергу до наших Збройних сил України. Друзі, я закликаю вас сьогодні, от саме сьогодні, висловити свою любов, свою шану, своє кохання нашим Збройним силам України і задонатити на наш збір. У нас зараз мета 300 тисяч гривень. І для тих, хто задонатить від 100 гривень, ми знову ж таки маємо подарунок. Це пляшка ігристого вина Брют «Новий світ» з українського Криму. Врожай 2006 року. От бачите, наш Роман з капібарою тримають в руках і своїх лапках цю пляшку. В продаж це ігристе вино пішло в 2009 році. Лот поставив наш глядач з Рівного Іван Шевцов. Тому наша ставка 100 та кратна сума. А відповідно, чим більше задонатити, тим більше шансів виграти цю пляшку. Буквально вам буде що пити під час в день перемоги України над російськими окупантами, над рашистами. І ця пляшечка точно вам буде при нагоді. Тому всі гроші абсолютно підуть на Збройні Сили України. І 100 гривень – це може бути сьогоднішнім вашим подарунком, вашим зізнанням для наших Збройних Сил України. Ну і якщо у вас таки залишиться ще й трошки любові для нашого проєкту, то задонатьте і нам, друзі. Наша мета так само, 300 тисяч гривень – це щирик. І тут ми маємо теж подарунок для тих, хто задонатить. Це F-16. Ось така моделька, теж зараз Роман з Капібарою покажуть. Цю модель американського винищувача F-16. Рома сам розмалював, розфарбував її, і хто поставить мінімум 100 гривень для нашої команди на донат на щирик для нас, той і зможе взяти участь в розіграші і отримати F-16 ручної роботи Скрипіна, ще й з верховини, бо все там він робив. Ми тут в нашому етері поза етером якось жартували, що F-16 вже є в Україні, вони в верховині перебувають. От перший він є. Тому, друзі, донатьте, будь ласка, допомагайте, будь ласка, нашому проєкту. Долучайтеся до допомоги Збройним силам, долучайтеся до допомоги нам. QR-коди можете бачити на ваших екранах, також в описі до нашої трансляції. Є всі реквізити, ви можете задонатити як на банку, так на карту Приватбанку, так ви можете задонатити, ставши, між іншим, постійними спонсорами на платформах Patreon, на платформі Buy Me Coffee. До речі, я тут вже можу, маю право анонсувати наш наступний етер поза етером для наших спонсорів на цих платформах, для спонсорів на YouTube. Це завтра, в четвер, о 13-й годині, знову відбудеться стрім поза етер. Говоритимемо ми цього разу про кохання, про День всіх закоханих і розповімо вам особисті цікаві історії. Ми сьогодні вже ділилися один з одним своїми історіями і готові поділитися тепер з нашими глядачами. Ну і зрозуміло, що відповідатимемо на ваші запитання, тому долучайтеся до цього етеру і ставайте нашими спонсорами. Поки, якщо цього ще не зробили, майте час до завтра і тоді отримаєте теж унікальний контент для нас. Так, що ви тут ще подописували, хто в нас з'явився, подарунок просто в вагінь, вітання з Волині, клас, Паніхіда Закунніков. Ну, тут, знаєте, ще є і такий жарт, що дружина Буданова відмовилася від Куннікова, так би мовити, в День Святого Валентина. Отримала за це цілий підводний човен замість великого десантного корабля. Отож, кохання – це називати гармату її іменем. На фронті є свої романтичні традиції, тому давайте побачимо історію командира артилерістів Гефеста про його нову зброю. Я вже забив на одну, коли в нас прийде калібр. Кожна гармата дівчачим ім'ям називається, звичайно.
Командир розрахунку, Командир розрахунку називає, або командир батареї, забирає одну, називає. То може калібр інший прийде, то там подивимось. То, коли нас одна зламалась, помниш, корони наш, так? Да, да, да. Каже, а ти коли називав, ти спасив дозволу дружини? Ні. Говорю, ну ось бачиш. Патрія! Постріл був, гол чистий, як норма. Норма? Так. Хорошо отработало? Плюс, читаємо команди. Поки що всі укриття. Наводчик піднаводиться, ви укриття під особовий склад. Все, укриття, гармату накрить. Плюс, плюс, укриття. Вогонь! Постріл! Хлопці працювали, молодці. Все, я надіюся, наплатила вдало. Сила й воля. Тому, бачите, наші військові ще й на честь своїх коханих жінок називають ту зброю, якою вони воюють. Далі поговоримо про те, що знову ж таки відбувається в Сполучених Штатах Америки. Хотіла я все уникати цієї теми, але вона тягнеться після рішення Сенату. Як би ми хотіли очікувати, що Палата представників візьметься і розгляне врешті-решт допомогу для України, цього не сталося, ба більше, спікер Майк Джонсон заявив, що взагалі не на часі розглядати цей законопроєкт. В них зараз першочергове це бюджет Сполучених Штатів Америки, і коли вони з ним розберуться, ухвалять постійний документ, постійний кошторис, тоді, мовляв, можливо, і візьмуться за цю допомогу. Намагається відтягнути Джонсон якнайдовше насправді ухвалення цього законопроєкту, бо є така підозра, що в Палаті представників за це є голоси. І серед республіканців теж. Я нагадаю, що в нижній палаті Конгресу Сполучених Штатів там більшість республіканців. І там є групка трампістів, які якраз мутять воду. І серед них це Майк Джонсон, який, по суті, може заблокувати ухвалення, навіть не те, що ухвалення, розгляд цього проєкту закону, оскільки він його просто не поставить в порядок денний. І його не розглядатимуть, не голосуватимуть. І таким чином за нього смикає, по суті, Дональд Трамп, оскільки Джонсон боїться своєї, що в нього паде його політична кар'єра, тому що тепер там там процедурні історії в Палаті представників, коли дуже легко, як виявляється, тепер можуть зняти спікера Палати представників, і відповідно він боїться, що його спіткатиме така ж сама доля, як і його попередника. Коли того зняли з посади, знайшлися на це голоси, і тепер так само можуть повторити. І відтягує Джонсон. До речі, дуже хотів він особисту зустріч з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, але в Білому домі йому відмовили. Про це пишуть західні видання американські. Що, мовляв, хай вибирається з цієї патової ситуації сам, а не шукає ту соломинку, за якою можна схопитися, щоб хтось його врятував. Тому однією дубцею на двох стільцях не всидиш. Треба тут обирати, що ти робиш. Продовжуєш тягти Сполучені Штати Америки на дно геополітики і давати шанс насамперед Китаю вийти в першості. Чи навпаки підтримати і стати насправді лідером в світі, лідируючою країною, яка диктує свій порядок денний, яка протистоїть так само і агресії на європейському континенті. Так от, про що пише видання The Hill? Республіканці та Трамп обговорюють можливість надання допомоги Україні у форматі кредиту. Так, пам'ятаєте, Дональд Трамп про це днями заявив, що, мовляв, гроші-то ми можемо дати, але давайте так, щоб це було в вигляді кредитування. Так от, сенатори від республіканської партії начебто зустрілися із Дональдом Трампом і обговорили такий можливий механізм. Йдеться про 60 мільярдів доларів для України. Сенатор Кевін Крамер заявив, що говорив із Трампом разом із кількома членами Конгресу, і за його словами, ця ідея нібито набирає імпульсу та не є надмірно образливою для одержувачів.
Він каже, що чому б Україні, яка багата на корисні копалини, речі, які нам потрібні, як вільній країні, або заморожені російські активи, які ми маємо, чому б нам не зробити ці речі доступними для американських платників податків, щоб віддячити за цю щедрість. А ну тут же ж не про щедрість для України йдеться, тут же йдеться про те, що якщо дозволити Путіну захопити Україну, то наступними будуть Сполучені Штати Америки поки що, але країни НАТО, за які США зобов'язані впрягатися через те, що вони всі об'єднані в Північно-Атлантичному альянсі і мають свої зобов'язання. І тоді витрати Сполучених Штатів будуть значно більше. До речі, історик Тімоті Снайдер якраз таки про витрати і заявив. Він відреагував на позицію спікера Палати представників Майка Джонсона і сказав, якби ми віддавали Україні таку ж частку ВВП, як Естонія, чверть 1% свого ВВП, Україна швидше за все уже б давно б виграла. Українська перемога важливіша, а ми – ледарі. Про це написав історик в своєму твіттері, соцмережі X, який нині перейменував інший трампіст Ілон Маск. Але, тим не менше, Сполучені Штати Америки зараз пасуть задніх, я б сказала так, і вони через свою політичну кризу ставлять під загрозу, в принципі, весь європейський, демократичну частину європейського континенту, будемо казати так. І кредити, корисні копалини, чим там Україна може відплатити. Там, до речі, один із істориків, один із сенаторів, так само республіканців, після цієї зустрічі з Трампом, він сказав, що, окей, але це, боже мій, в мене комар літає під час ЕТРу. Він ожив, відчуває весну, мабуть. Але про Сполучені Штати. Це я про бойових комарів згадала, і ось він чому до мене прилетів. Тільки це ж треба його видресирувати тепер, щоб летів не до мене, а кудись там в Росію краще. Так от, про Сполучені Штати Америки. То один із сенаторів сказав, що, по суті, цей законопроєкт щодо допомоги для України – це є фіговий листочок. І Україна, вона не здатна, українська економіка не здатна брати ці кредити, українська економіка не здатна потім відплатити Сполученим Штатам Америки, оскільки через російську агресію, через велику війну наша економіка просто, вона розвалилася, і вона зараз тримається завдяки нашим партнерам, які нам допомагають фінансово завдяки там невеликим займам під невеликі відсотки, допомоги МВФ, Світового банку, завдяки грантам, завдяки допомозі різних країн, які нам надають кошти, щоб ми могли утримувати ту частину бюджету, яка відповідає за соціальні видатки. І він сказав, що якщо цей фіговий листочок поставити на голосування в Палаті представників, то краще вже він, ніж нічого. Тому що потім, в буквальному сенсі, потім Сполучені Штати Америки мусять витрачати значно більше на війну проти Російської Федерації. А тим часом, між іншим, Китай, Організація Об'єднаних Націй, вимагає зупинити постачання зброї Україні. Про це пише видання Newsweek. Поспред Китаю заявив, що США мають припинити постачати зброю в Україну та докласти зусиль для встановлення миру. І за його словами, увага, і тут насправді це є важливим, Росія та Україна мають виконати Мінські угоди, досягнути країнами у 2014 році. Вибачте, це відкопати вже гнилий скелет у вигляді мінських домовленостей, щоб їх виконувати. З іншого боку, це означає, що Росія в такому разі має забратися з тих територій, які вона окупувала після 24 лютого 22 року, і зупинитися так умовно на розведенні військ, які були домовлені Мінськими угодами. Я в жодні Мінські угоди не вірю. Це все профанація, і це все лише змусить
Це дасть можливість Росії накопичити свої сили, відновити сили і вдарити ще більше. І все. Але Китай, ну, мертвячину просто якусь витяг з-під землі і сказав, що треба виконувати мінські домовленості, які, в принципі, не діяли насправді. А зараз це нереалістично, щоб вони почали знову діяти, щоб хтось їх виконував. Так, і якщо ми йдемо вже ближче до фронту і починаємо говорити про те, що відбувається в нас на нулі, що відбувається в нас в прифронтових містах, то Легіон Свобода Росії, який воює в складі Сил оборони України, заявив, що за кожний удар по Харкову обіцяє атакувати Белгород. Совсем недавно сторонники террориста Путина считали, что платить им ни за что не придется. Они радовались аннексии Крыма, резне в Буче, уничтожению Мариуполя, оккупации Херсона, ежедневным обстрелам Харькова. Они желали мирным украинцам погибнуть во время бомбежек. Но всему свой конец, и скоро придет очередь кремлевских террористов. Остановить режим может только ликвидация, а его сторонники понимают только грубую силу. Ответственно заявляем, за каждый удар по Харькову мы, Легион Свободы России, будем наносить удар по путинским убийцам в приграничных областях. Мы будем охотиться за каждым, кто стоит за обстрелами мирных городов и сел. Мы наносим удары всем доступным нам сегодня вооружением, исключительно по военным объектам недоармии Путина. После каждого обстрела мы накрываем огневые точки и места расположения с помощью артиллерии и ударных дронов. Практически всегда трусливая армия расистов прячется в гуще гражданских зданий. Трусы всегда выставляют впереди себя живой щит из невинных людей. Это тактика террористов. Мы призываем всех российских граждан выгонять путинских военных из своих городов и сел. И не позволять прикрываться простыми людьми. Путинская армия – это смерть для всех, кто рядом. Всем, кто хочет вернуть мир в Россию и верит в свержение путинского режима, наша задача – не допустить гибели и ранения мирных жителей. Поэтому нам необходима точная информация о местах проживания путинских военных и передвижениях военной техники, об ангарах, в которых прячут свою технику, складах, в которых лежат снаряды и ракеты. Мы призываем присылать информацию, которая поможет жить мирно и счастливо простым людям как в России, так и в Украине. Пишите на наш официальный бот по ссылке на вашем экране. А те, кто начал войну, и те, кто молчал, ждите. Вы запустили маховик войны. Время пожинать плоды. Каждая отнятая нами у недоармии Путина ракета полетит в его же псов режима. Каждая трофейная установка РСЗО разрядит свой боекомплект туда же. За каждый удар по Харькову будет ответ. Ждите и бойтесь. Слава Украине! Слава России! І тут, знаєте, всі росіяни, які дивляться наш етер, а я знаю, що такі заходять і такі проглядають, іноді вони дописують в нашому чаті, то я б сказала, що от хочете допомогти своїй країні, то допоможіть Легіону Свободи. Свобода Росії, вам дуже сподобався мій комар, ви знаєте, ви пишете, що там закоханий комар, да? Бить комара на Росію, комар з біолабораторії, але, друзі, вперше в прямому етері ми показали справжнього комара з біолабораторії України. Тепер в нас немає вже причин казати, що їх, цих біолабораторій з комарами, не існує. Він просто залетів під час прямого етеру. Отож, ладно, весело та воно весело з цими комарами, але давайте повертатися до реальності і тут поговоримо про Авдіївку. Росіяни продовжують тиснути на місто і з півночі та півдня, і ситуація в місті щодня погіршується. Про це пишуть аналітики Deep State. Вони кажуть, що в росіян є два союзники – це мороз і туман. І саме цими чинниками вони часто користуються, проводячи свої штурми
де останній раз зіграв важливу роль в битві за Авдіївку. 10-11 лютого росіяни, користуючись туманом, накрили Авдіївку та околиці, розпочали штурмові дії в багатьох місцях. 12 лютого відбулося насичення особовим складом, а одна ворожа група майже доїхала до Індустріального проспекту. Напередодні росіяни посилили тиск, зокрема атакували «Зеніт». Ці атаки було відбито, на відміну від флангів. На півночі окупанти продавлюють район дач та автобази. Таким чином їм вдалося перерізати трасу, яку і так було небезпечно використовувати. Це пишуть аналітики Deep State, я ще раз підкреслю. Ситуація в Авдіївці щодня погіршується. Логістика сьогодні перебуває повністю під вогневим контролем росіян. І через це заїзд та виїзд в місто – це в буквальному сенсі лотерея. І варто ухвалювати рішення, які в першу чергу збережуть найцінніше – це життя наших бійців. І не перетворювати Авдіївку на чергову, так би мовити, фортецю з піснями та віршами. Це, ви бачите на відео, це мікрорайон Хімік. Так от, напередодні і Зеленський про це сказав в своєму зверненні. Новий головком Олександр Сирський разом з міністром оборони Рустемом Умєровим відвідали військові частини і підрозділи, які тримають оборону на Авдіївському напрямку та Куп'янському напрямках. Оперативна обстановка там надзвичайно складна та напружена, повідомив Сирський. Окупанти продовжують нарощувати свої зусилля, мають чисельність, перевагу в особовому складі, не рахуються із втратами та продовжують застосовувати тактику м'ясних штурмів. З міністром оборони України заслухали вони командирів бригад, тактичних груп та угрупувань, які ведуть оборонні дії в надзвичайно складних умовах. Проаналізували наявні ресурси та потреби українських військ на цих двох напрямках. Але про те, що Авдіївка вже буквально ледве тримається, про це кажуть вже, або принаймні натякають всі. Осінт-аналітик Налсіо також заявив, що втрати техніки у росіян в боях за Авдіївку в 13 разів більше, ніж українські. Він оприлюднив дані щодо візуально підтверджених втрат обох сторін, починаючи з 10 жовтня минулого року і закінчуючи 9 січня цього року. Загальна кількість знищеної російської техніки – 655 одиниць, при цьому втрати Збройних сил України – це орієнтовно 50 одиниць важкої техніки. Так, в нас сьогодні щось з гостями складається певна проблема. Чекаємо, має долучитися з хвилину на хвилину. Але я нагадаю, що напередодні росіяни також почали розганяти історію про те, що відбувається у Селидовому, ну і, зокрема, що відбувається в Авдіївці. Дмитро Лиховій, речник Таврії, і він в своєму Фейсбуці написав вночі буквально, роз'яснив про те, чому наші війська так тримають Авдіївку. Він пояснив, що Росія вчиняє нові злочини, воює не лише м'ясом, залізом і вогнем, а ще й брехнею. Він просто перелічив ту кількість обстрілів, яких зазнала теж саме Селидове. І тут росіяни, я просто нагадаю, що вони почали розганяти, що, мовляв, вони вдарили по полігону, який буквально за 20 кілометрів від найгарячішої лінії фронту перебуває, там, від Авдіївського напрямку, і що казали про півтори тисячі знищених українських військових. Насправді, все це спростували наші військові, це спростувало наше командування. І Лиховій пише ось що важливо, прям великим капсом він пише, що не було такого взагалі. Ба більше, російські пабліки, вони почали розганяти своє ІПСО щодо Селидового раніше, ніж російські війська завдали удару по населеному пункту. Тому на даний момент, що можна казати про Авдіївку, це все один і той самий насправді напрямок. І що тут можна
Про це казати, то якщо вони отримають Авдіївку, то, мовляв, далі для них буде відкритий більш ширший плацдарм. До Авдіївки там відбулася ротація, 110-ту бригаду заміняють інші, але тим не менш, поки що офіційно не говорять, яка саме, хто саме прийшов на заміну. Форбс писала про те, що 3-я штурмова бригада прийшла на заміну в Авдіївку, і, відповідно, вони там будуть допомагати стримувати росіян. Але ось про цю головну, насправді, артерію, дорогу щодо постачання пишуть аналітики, що вона зараз перебуває під вогневим контролем російських окупантів. Вони не контролюють її фізично, але прострілюють. Крім того, що Лиховій ще сказав? Він якраз таки за цю основну логістичну артерію в Авдіївці каже, що кацапи можуть її перерізати. І вже зараз передбачені запасні логістичні шляхи. Станом на зараз ситуація на лінії бойового зіткнення динамічна і може змінюватися буквально щогодини. На той випадок, якщо основну логістичну артерію переріже противник, командування передбачило запасні шляхи постачання. В Авдіївці кілька днів тривають вуличні бої, тому обстановка насправді диктує певну зміну тактики. Ну, зараз подейкують насправді там про різне, що, зокрема, чому туди йде підкріплення? Ну, там не підкріплення, насправді, там ротація. Чому, мовляв, вона йде? Це щоб допомогти втримати з одного напрямку росіян і допомогти нашим підрозділам вийти безпечно з цього міста. Але якщо насправді подивитися мапу Діпстейт, то там можна побачити, ну, зараз оперативно, на жаль, ми її не виведемо, тому намагаємося зв'язатися з нашим військовим експертом, оскільки тут важливо розуміти, наскільки нам потрібно зараз тримати Авдіївку. І от ось аналітики, зокрема аналітики Deep State, про що кажуть, що та чи потрібно нам робити з неї ту ж саму фортецю Бахмут, як було раніше. Ага, а зараз нам режисер і допоможе, мабуть, із мапою Deep State, щоб ми її показали, що відбувається. Яка ситуація навколо Авдіївки зараз? Скажіть тільки мені, будь ласка, от буде в нас чи не буде? В нас сьогодні так дуже-дуже-дуже все плотненько відбувається в нашому прямому етері, тому в нас насправді на кожного гостя не так багато часу, оскільки і в них не багато часу. Так, давайте покажемо Deep State мапу, яким чином зараз оточена Авдіївка, буквально зі всіх боків. Ви можете це побачити. От зараз там така ситуація. І росіяни продовжують там наступати і продовжують закидувати гарматним м'ясом. М'яса в них багато. Бачите, от вони потрохи, на жаль, просуваються. І знаєте, я сьогодні теж про це думала. В росіян немає великих успіхів. Тобто вони там не досягають своєї великої мети. І, по суті, вони там мають, так, захоплюють, окуповують, а перед цим знищують одне українське невелике, насправді, місто за рік. Минулого року це був Бахмут, ну і поруч з ним там був Соледар, так, одразу відійшов в руки окупантів, на жаль. От цього року в них мета дотиснути Авдіївку. Ну, там подейкували про те, що до виборів президента, так би мовити, виборів, так би мовити, президента, такого собі утворення Російська Федерація, принести перемогу до цих виборів і сказати: о, бачите, ми там Авдіївку захопили, але вони це місто просто стирають з лиця землі. Так, давайте вже доєднувати нашого військового експерта. Олексій Гетьман з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас. У нас так небагато часу вийшло, поки налагодили зв'язок. Погано зв'язок, ледь, бачите, на руках просто тримається.
чомусь. Але дякую, що ви таки знайшли змогу долучитися, тому що сьогодні насправді важливо говорити про те, що відбувається, зокрема, на Авдіївському напрямку, і чи існує там реальна загроза, що наші військові можуть опинитися, ну, в так званому котлі, так бути оточеними Російською Федерацією, і чи не станеться там, не дай Боже, чесно, якась ще трагедія там на кшталт умовно Дебальцевого, так? Чи потрібно нам утримувати Авдіївку на даний момент, на вашу думку? І якщо росіяни її таки захоплять, то які наслідки будуть для нашого фронту? Дуже багато питань одразу задали. Ну, по-перше, чи варто нам її утримати? Так, її варто утримати, бо це панівна висота. З тієї висоти ми можемо тримати під вогневим контролем міста Донецьк. Ми цього не робили, ми не обстрілювали місто Донецьк, але росіяни розуміють, що ми можемо це зробити, артилерія туди може добити, і вони там не будують ніяких потужних військових хабів, чи складів, чи штабів, чи що там їм заманеться, але хотілося б їм це робити, тому що там є і світло, і тепло, і електрика, все, що треба, вода, тобто всі комунікації, і там, звісно, зручно щось тримати, склади, чи якісь казарми, чи навіть штаби. Не роблять вони цього. Тому з 14-го року вони намагаються з цих позицій нас вичавити. Ну, от 10 жовтня минулого року почались масштабні вже такі серйозні наступальні дії, більше ніж 10 років майже до цього. І гарнізон в Авдіївці знаходиться в напівоточеному стані. Чи є сенс його тримати далі? Ну, звісно, є сенс. Ще тому, що там ворог несе великі втрати. Вони втратили на сьогодні, починаючи з 10 жовтня, вже більше, ніж Радянський Союз втратив під час війни в Афганістані за 10 років. Тобто тоді були втрати 14,5 тисяч, Радянський Союз втратив під Авдіївкою, москалі втратили вже більше 17 тисяч. Тому завдання будь-якої армії під час війни – нищити армію ворога. Там нам це вдається, ну, більш-менш вдало. Чи несемо ми там великі втрати? Ні. Великі втрати ми там не несемо. Втрати є по всій ділянці фронту. Ці розмови про те, що давайте відійдемо, щоб не нести втрати, ну, ми відійдемо, а що ворог припинить бойові дії, ну, ми відійшли, він підсунеться туди, куди ми відійдемо, і там теж будуть бої, він буде намагатися рухатись далі, там теж будуть, на жаль, втрати. Чи ми можемо відійти на позиції більш укріплені? Ну, якщо вони вже побудовані, були розмови, що їх будують, то, звісно, так. Хоча сам по собі Коксахім, тобто промзона, це вже є фортеця, і вона дуже потужна, півтораметрові стіни, декілька поверхів під землею, де можна, ну, пересидіти обстріли. Тому навряд чи ми, якщо відійдемо, відійдемо на більш потужні фортифікаційні позиції. Чи можемо ми там опинитись в оточенні? Ну, зараз вони начебто вже вийшли на трасу, яка підживлювала наш гарнізон, тобто Р-0505. І цілком можливо, що нам буде, ну, майже неможливо щось постачати туди, ну, безпосередньо в Авдіївку, мається на увазі снаряди, набої, їжу, воду, ну, все, що необхідно для того, щоб там гарнізон існував. Ну, якщо так може трапитись, то тоді, звісно, треба буде відходити, якщо і далі продовжити це оточення, щоб ми не опинилися в повному оточенні. Але вже є відкрита інформація про те, що туди додалась ще одна бригада, третя механізована бригада, ми дуже добре її знаємо, вона показала себе як дуже потужне військове об'єднання, ну, військовий підрозділ, тому можна очікувати, що ми призупинимо там ворога, а може навіть десь його відсунемо. Це вирішується, ну, найближчі день-два. Хоча одна бригада навряд чи зможе дуже суттєво там допомогти, давайте будемо, скажімо так, обережними в наших прогнозах, бо там щонайменше задіяно перший армійський корпус, це корпус з колаборантів, це корпус, ну, з тих людей, які з так званої Донецької Народної Республіки, хоча їх там вже небагато залишилося, і вони доповнюють росіянами безпосередньо вже середини Російської Федерації. Ну, перевага росіян на цьому, тому важко тримати оборону, але поки ми це можемо робити, це треба робити. Бо ще раз хочу повторитися. Да. Хочу повторитися, щоб пане Олексію, це запам'яталося, що якщо ми відійдемо кудись
на там декілька кілометрів чи десятків кілометрів, там так само будуть бої. Там ні з ними ми не можемо відійти тут, куди що у людей складається враження, що там ідуть під Авдіївкою бої. Ми відійшли і відійшли в місто, де боїв нема. Ми куди б ми не відійшли, бої там теж будуть продовжуватись. Питання наскільки які ми несемо втрати під Авдіївкою, і які ми можемо нести втрати в іншому місті. Під Авдіївкою ми несемо ще раз незначні втрати, ну, не більше ніж на будь-якій іншій ділянці фронту. Оце треба нам всім ну прийняти. Це не добре, що ми несемо втрати, але ну, ми і в інших місцях, по всій 5000 кілометрів, ми там теж несемо втрати. Ну що тут пробиш? Ну, давайте ж війна все ж таки. Я ще зустрічала таку думку, буквально наостанок, що потрібно тримати Авдіївку, зокрема тому, що ми ж там стримуємо росіян, і якщо ми здамо це місто, і росіяни туди зайдуть, то вони вивільнять ще ті сили, які в них залишилися, і зможуть перекинути на інші напрямки, щоб підсилювати і атакувати більшою силою ну, на інших напрямках. Зокрема, там вони там на Оріховському напрямку зараз зустрічала вже інформацію, що вони там теж накопичили достатньо сили еквівалентної, як на Авдіївському, і готуються наші воїни до нового наступу з того напрямку, то ну, ваша думка стосовно цієї тези, що нам Авдіївка потрібна, зокрема, щоб росіяни там ну, робили собі м'ясорубку? Ну, там же хлопці, які там, там же слово м'ясорубка не використовується, там використовується слово блендер. Тобто там набагато все серйозніше. А чи тримаємо? Ну так, дійсно, ми там примушуємо росіян тримати велику кількість військ. Ну, вони ще роблять місні штурми, штурм за штурмом, намагаються використовувати нові сили, тобто проводити так звану тактичну ротацію. Тобто група атакувала, ми її пошматували, вона відходить на поповнення, на перепочинок, а йде нова група. І так, от група за групою, така карусель, вони постійно атакують по великому рахунку свіжими силами, повністю озброєними. Нам же, ну от за виключенням того, що мала підійти ще одна бригада, ми тими самими силами тримали оборону. Тобто для росіян один бій, да, а для нас кожна нова група – це ще один бій. І так декілька контактних боїв за добу, це виснажує і фізично, і морально дуже сильно. Олексію, дякую за те, що долучилися до ЕТЕРу. Дякую, що знайшли технічну можливість і час. Тому ми стежимо там, що далі, і будемо чекати вже інформації безпосередньо від наших воїнів з Авдіївського напрямку, що там відбувається і яка тактика росіян, і які там успіхи, чи навпаки. Ні, дякую вам. Так, про Авдіївку є друзі, тому тримаємо це місто, підсилюють наші воїни, і командування відвідало і Авдіївський, і Куп'янський напрямки. Ще окремо поговоримо про Селедево та Оріхове, але давайте перейдемо трошки до хороших новин. Тепер, бо Валентинка від головного управління розвідки, так, Цезар Куніков пішов на дно. Сьогодні спочатку з'явилася інформація, що в Чорному морі, поблизу тимчасово окупованого Криму, ні, ми це не показуємо, Ілля, я тобі кажу одразу, це нам не треба, бо в мене тут передперегляд є того, що мені режисер готує, воно не в тему. Але сьогодні вже офіційно в Генштабі підтвердили, що був уражений, не просто уражений, потоплений і пішов на корм для рибок Чорного моря. Великий десантний корабель росіян «Цезар Куніков». Ось, це було підтвердження від Страткому Збройних сил України. На момент ураження він перебував в територіальних водах України поблизу Алупки. Крім того, командування військово-морських сил України теж підтвердило, що Куніков пішов на дно. Росіяни там спочатку кричали, що вони, мовляв, екіпаж вижив, все в них прекрасно, вдалося там врятувати їх чи що зробити, але насправді ні. Тому що є і перехоплення від окупантів, головне управління розвідки це зробило. Ну і ГУР показали, як вони провели цю спецоперацію за допомогою наших морських дронів «Магура». Давайте подивимося це відео і чекаємо, ще до нас доєднається речник військово-морських сил. Thank you.
change is a must. Where one takes game, everything does. Ну, друзі, ми бачимо, да, на цих кадрах, як наші морські дрони, цей кораблік російський, атакують. Ну, Чорноморський флот Російської Федерації, насправді, він не може безпечно перебувати в акваторії Чорного моря. І вони б мали це вже зрозуміти. Але якось в них не склалося. Вони продовжують виводити з бухт свої бляшанки, а вони стають гарною здобиччю наших розвідників, наших спецпризначенців СБУ, наших в цілому сил оборони України, тому що в цій операції, бачите, втомився, приліг трошечки відпочити. Цезар Куніков пішов задовольняти потреби крейсера «Москва». Зараз ще від головного управління розвідки коротко про ці перехоплення стосовно втрат екіпажу. І далі переходимо вже на обговорення. І до нас до етеру доєднується речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас. Знаєте, як каже російський пропагандист Соловйов, совпадіння не думаю. Такий собі Цезар Куніков якраз таки помер 14 лютого. Так співпадіння чи не співпадіння це сьогодні? Вітаю студія, вітаю глядачів. І насправді зазвичай ми не граємося в символізм, хоч і вміємо, але тим не менш, насправді, трагедія Росії зараз якраз в тому і полягає, що так чи інакше Цезар Куніков боровся з нацизмом під час Другої світової війни. І якраз його ім'я носив корабель, який насправді був на боці тих людей, які нацистські ідеї намагаються впроваджувати в життя, тобто на боці Російської Федерації. В цьому і є парадокс сучасної Росії. Тому співпадіння чи ні, сказати важко, але от такий факт я констатувати можу. Дмитре, я б тут хотіла, щоб ви ще роз'яснили, яке саме завдання Цезар Куніков в вигляді цього корабля, вже потопленого, виконував в складі Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, це великий десантний корабель, але для чого саме зараз вони його застосовували? І наскільки важливо для нас знищення цього ВДК? Насправді, він, звісно, був побудований для того, щоб проводити висадку десанту на непідготовлене узбережжя, навіть чотирибальний шторм. Тобто корабель – це досить серйозний, він великий, він не дарма називається великий десантний корабель.
він великий за розміром в першу чергу, за вантажопідйомністю, але, як показала практика, в результаті дій Сил оборони України за прямим призначенням використовувати ворог їх фактично одразу вже не зміг. Вони планували, звісно, висадку морського десанту, навіть впевнений, що ці плани вони досі ще не викинули у смітник, бо як же ж інакше, але його основна роль фактично під час початку повномасштабного вторгнення, коли вони були просто біля нашого берегу, була відтягувати наші сили і резерви з інших напрямків для того, щоб не дати їх там застосувати. І от з цим завданням, можу сказати, він частково впорав. Але висадка морських десантів не відбувається як самостійний вид операцій. Ці операції взагалі є найскладнішими морськими операціями висадки десанту. Вони завжди йдуть разом з сухопутною складовою, коли ворог заходить по суходолу для підтримки, він має висаджувати цей десант, щоб з двох напрямків працювати і розпорошувати, пробивати оборону відповідно. Це неможливо, в першу чергу завдяки тому, що у нас працює берегова ракетна артилерія військово-морських сил, тому все, що їм залишалося, це використовувати їх в якості звичайних логістичних інструментів. Навіть були такі прецеденти, що вони їх використовували в якості паромів, коли були проблеми з Керченським мостом, навіть цивільних перевозили цими великими десантними кораблями цього проєкту та інших. І відповідно станом на зараз здебільшого саме такі завдання покладалися на подібні одиниці в Чорному морі, яких тепер вже залишилося в строю лише 5 одиниць з 13, з якими вони розпочинали повномасштабне вторгнення. Дивіться, Україна насправді і за останній рік ми показали ефективність наших сил оборони і нашої боротьби з Чорноморським флотом Російської Федерації. Ми знищуємо активно, тут я б хотіла, можливо, щоб ви уточнили дані, який там відсоток на даний момент Україна знищила з кораблів Чорноморського флоту Росії. І так само от в мене тут додаткове питання і насправді основне, а чому Росія насправді, ну там при своїй вірі, чи так, про яку вони там розмовляють, але вони не можуть захистити свої кораблі в Чорному морі. Вони продовжують їх виводити з бухт, вони там виконують певні завдання, виходять на чергування, стають здобиччю для наших військових, ці кораблі знищуються, але вони, ну от ми як бачимо, вони не можуть їх захистити. Чому так відбувається? Знаєте, згадується така сценка з одного голівудського блокбастеру, там супергерої зачинили в камері зі злочинцями, і вони йому так погрожують, кажуть, ну все, тебе з нами зачинили. Він каже, ні, це вас зі мною зачинили. І відповідно така сама приблизна ситуація відбувається в Чорному морі. Це закрита акваторія, прийти на допомогу їм фактично ніхто не може, виходити нема сенсу, і відповідно вони в цій акваторії зачинені. І відповідно піти з неї вони не можуть собі дозволити, бо це вже поразка відверта. Тому, відповідно, мають виконувати завдання в таких умовах. В таких умовах це виконання стає смертельно небезпечним. Ракетний катер «Івановець» не дасть збрехати 2 тижні тому. Тепер до нього приєднався так само цей великий десантний корабель. Тому вибору вони мають небагато. Відповідно, у них є завдання з охорони водного району, з контролю цивільного судноплавства через Керченську протоку, яка, до речі, офіційно Україною закрита, тому що це наші територіальні води. І інші завдання, звісно, в першу чергу, це охорона пунктів базування. І вони ці завдання виконують. Незалежно від того, є у них бажання чи нема, наскільки це небезпечно, у них є наказ. І вони будуть тримати обличчя просто до останнього корабля. Саме тому, от, не маючи особливого вибору, єдине, що після кожного такого кейсу приїжджає зазвичай делегація з Москви і починається розбір польоту. З'ясовують, хто винен, когось там призначають винним завжди. Після цього нібито щось там має змінитися, але насправді ні.
А скільки могло бути членів екіпажу? Я бачила цифру, що 87. А я так розумію, це якась максимальна місткість цього великого десантного корабля. А, ну і про які приблизно втрати може йтися? Бо ми бачили в перехопленнях головного управління розвідки, є масляне пятно, є уламки, ну всі інші, вочевидь, пішли годувати рибок екіпаж. Але скільки їх там могло б бути? Насправді такої верифікованої інформації на 100% у мене немає, і навряд чи вона може з'явитися швидко, тому що, звісно, країна-агресор постійно приховує свої втрати серед особового складу, і це зрозуміло, з зрозумілих причин, щоб не було такої деморалізації. Хоча насправді це смішно, тому що Севастополь маленьке місто. Всі ці родини, звісно, один з одним спілкуються, і чудово всі все розуміють, тим не менш. На загал вони такі втрати не показують, і максимально будуть це приховувати. Там екіпаж може там бути до 9 десятків людей. Звісно, якби там був десант, там на сотні йшов би рахунок, але навряд чи він там був. І тут лише очікувати і більше надії на осінь розвідників, які просто будуть зараз збирати некрологи. Ну, некрологи хай вони збирають. Ви знаєте, сьогодні залізла в пропагандистські російські інформаційні агенції, ну, подивитися, що ж вони пишуть про втоплення цього ураження їхнього великого десантного корабля Цезар Куніков. Аж нічого. Вони радше напишуть про песика, який там в сусідній квартирі застряг, його закрили, як його рятували героїчно на Росії, ніж про те, що вони втратили такий жирний великий корабель, як Цезар Куніков. Так само було із літаком А-50, за який просто замовчали. Пісков теж відповів журналістам, що це не до мене питання. Слухайте сводку Міністерства оборони. Але знаєте, от ви вже згадали про знищення Івановця. І тоді, я так розумію, певна паніка була серед росіян, коли вдалося уразити цей катер. Було певне затишче, я пам'ятаю, ви теж це коментували і казали, що росіяни там думають, що їм робити зараз. То як, ну, якої реакції від росіян можна чекати зараз, після знищення ВДК «Цезар Куніков»? Уявіть собі різницю. Якщо ракетний катер було знищено у західній частині Криму, ближче до нашого узбережжя, де, ну, теоретично така операція могла проходити набагато легше з нашого боку. Уявіть собі, де було втоплено ВДК. Я думаю, що от зараз у них паніка якраз має бути вже на зовсім іншому рівні. Тому що там вже відстань набагато більша. І операційна зона теоретично має бути більш захищена. Тим більше це знову відбувалося фактично біля берега. Тому так, знову зараз, мабуть, буде розбір польотів, хоча станом на зараз, буквально просто зараз, в Чорному морі два кораблі перебуває, може ще проводитися пошуково-рятувальна операція, хоча такою температурою води там вже тільки чекати, коли на берег повикидає. Коли знову рахуватимуть на узбережжі кашкети. Так, знову заступили на чергування навколо Кримського мосту кораблі морської охорони ФСБ РФ. Давно цього не було, до речі, здебільшого останнім часом це військові робили. Хоча був період, коли там знаходилося до 10, навіть 12 одиниць саме ФСБшних кораблів і катерів. Чим це пов'язано, не готовий поки що сказати, але, звісно, Кримське місто не обороняти, охороняти не покинуть, тому що це у них ще один такий імперський символ, який, може, вже і функціонує не дуже, але, тим не менш, символ дуже важливий. Ну, на саплях він триматиметься стільки, скільки Росія цього захоче. Але, тим не менше, прийде той час, настане той день, коли Україна знищить і цю незаконну конструкцію. Але на даний момент, чи Росія може якось підсилити свій Чорноморський флот, чи його врятувати, там, перевести в Новоросійськ, так? Ну, зокрема, і ракетоносії, які вони там калібри зараз не дуже та й застосовують, там намагалися, але в них поки не дуже це виходить. Вони бережуть, принаймні, свої ракетоносії, наскільки вони це можуть робити. Але от чи можуть вони підсилити чи врятувати свій флот, вберегти його? Насправді у них завжди є два варіанти. Варіант раз – це просто піти у Каспій Волгодонським каналом,
внутрішні води дозволяють іти в Балтику, звісно, не всі кораблі там пройдуть. Наприклад, ВДК там не пройдуть. Звісно, що конвенція Монтре забороняє захід кораблів, але не думаю, що їм заборонять вийти з Азово-Чорноморського регіону цим кораблям. Це перший варіант. А другий варіант, він більш традиційний, він якраз в традиції російського імперського флоту, це просто його затопити. Вони це вже робили неодноразово, не тільки в Чорному морі, а в середині 19 століття якраз в Чорному морі. Вони це чудово вміють робити. Поставлять поруч ще одну стелу, і вона там постоїть, допоки ми не звільнимо Крим. Там буде дві таких колони просто стояти, пам'ятник там цим кораблям. Оце хоча б збереже життя екіпажів цих кораблів. Але коли це кого хвилювало на Росії, звісно, вони там будуть до останнього знаходитися. Заводити туди нові одиниці сенсу нема, тому що вони не можуть дати, як ви правильно помітили, раду тим кораблям, що вже там є. Це тільки збільшити кількість риби у бочці. Що стосується носіїв, так, їх у східну частину сховали. Так, вони фактично зараз не застосовуються. Щодо останніх кейсів з застосуванням верифікованої повністю інформації, що це були саме калібри, досі нема. Тому оперувати цими даними як фактом я поки що не готовий. Саме тому... Так, Дмитре, дякую вам за те, що долучилися, дякую за ваші роз'яснення. Ну, я тут можу побажати і надалі нашим силам оборони України, нашим спецпризначенцям робити такі вдалі спецоперації, знищувати дедалі більше російського Чорноморського флоту, ну і відтак убезпечувати, насправді, акваторію Чорного моря, зокрема для функціонування нашого зернового коридору, щоб було безпечно кораблям проходити в наші порти. Ну, а росіяни хай вже забирають свої манатки і ховаються якнайдалі і забираються геть з наших територій. Хотілося в це вірити, але роботи ще багато. Дякую вам, Дмитре. Якнайглибше краще. Якнайглибше. Хай Чорноморський флот Російської Федерації стає підводним флотом Російської Федерації. Весь і дружньо. Це точно. Так, дякую вам. Ну, а допомагав сьогодні, як пише моніторингова група «Кримський вітер», за морським боєм таким собі, який Україна веде дуже вдало, допомагав стежити американський безпілотник-розвідник. За даними портала «Флайрадар», безпілотник «Northrop Grumman RQ-4B Global Hawk» з певним своїм позивним, він злетів з бази НАТО на Сицилії і вів розвідку над Чорним морем приблизно в 100-120 кілометрах від берегів Криму. І задача такого безпілотника, як пише «Кримський вітер», це побачити райони розташування російської ПВО та зібрати дані про те, як російські війська реагують на бойові ситуації. Ну, совпадіння, не думаю, знаєте. Але хай тепер допомагають цьому крейсеру «Москва» будувати. До речі, це ж означає, що більше посадкових місць для концерта Кобзона з'явилося. Окрім того, що крейсер «Москва» вже забитий, тепер додаткові місця з'явилися завдяки Цезарю Куннікову. До речі, ось інфографіка є про те, а скільки ж було знищено кораблів Чорноморського, ну, великих, такі собі будиночки для риб. Це публічно відомі випадки знищення кораблів та катерів ВМС Росії за час повномасштабного вторгнення. Ну, жирний корабель – це крейсер «Москва». Десантний корабель «Саратов», «Новочеркаськ», «Алінігорський», «Гарняк», великий десантний корабель «Мінськ», «Цезар Кунніков» сьогоднішній, також корабель «Іван Хурс», підводний човен, до речі, «Ростов-на-Дону», я нагадаю, що вперше взагалі в військовій історії цього світу крилата ракета вразила підводний човен, морський тральщик «Іван Голубець», ракетний катер «Івановець», про який ми сьогодні теж згадували, буксирне судно «Василь Бех»,
Протидиверсійний катер «Суворовець», два десантні катери проєкту «Серна», десантний катер «Д-704», шість патрульних катерів проєкту «Раптор», два катери проєкту «Тунець». Ну, «Тунець» в буквальному сенсі «Тунець» вже не тільки по назві. Ну, а соцмережі, мені завжди подобається, як реагують соцмережі українські на такі новини, на такі події. Це меми. І тепер, як виглядає любов, ця валентинка від головного управління розвідки для росіян відправлена. «From Ukraine with love». Це на кшталт, я так розумію, паралель з Джеймсом Бондом «From Russia with love», є в них одна з таких серій, то тут «From Ukraine with love», гарно воно. «Operation Z, Operation Control Z». Цей мені теж мемчик дуже сподобався. Була операція і тепер зникла операція, видалили її. Наступний, що там у нас ще є. О, коханий, Цезар готовий? Готовий, Люба, готовий. Звичайно, українська родина готується до свята 14 лютого. Цезар зараз такий специфічний вийшов, як і Куніков теж. Простіть. Що в нас є там ще якісь мемчики? Да, Цезар на 14 лютого раніше і зараз, як виглядає. Ну, новий Цезар, який йде на дно, насправді нам всім подобається навіть більше, ніж цей популярний салат. Тому такі в нас новини, і на щастя, Чорноморського флоту Російської Федерації стає менше. На жаль, росіян хоч і стає менше, але ще залишається багато. І тут я би хотіла на сам кінець повернутися до Селедового, повернутися до нашого сухопутного фронту. Якщо в морській царині ми маємо величезні успіхи, на жаль, сухопутка в нас зараз, вона дуже важка, стає. І щодо Селедового, то росіяни знову ж таки обстріляли населений пункт. Відомо про 3 загиблих, 12 людей поранені, серед яких є й діти. За даними слідства, в ніч на 14 лютого росіяни атакували Селедове. І там завдали удару по 5-поверховому житловому будинку, зруйновано цілий під'їзд. Різні ступені тяжкості отримали люди, поранення різної ступені тяжкості. Крім того, росіяни ще обстріляли медичний заклад. Там від влучання ракет загинули 3 цивільних. Крім того, пошкоджено багато житлові будинки і автомобілі. Давайте подивимося відео наслідків цієї російської атаки по місту. Еще. Ага. Тут у меня дежурный врач. И с той стороны роддом горит. Да. Вы где? На выходе в подвале? В подвале были. Так вот потом побежали. Там гинекология, надо беременную неходячую спустить. Вот, где-то она в палате, я тут ее заманил, а все, я тут ее заманил. Сюда, сюда. Валюш, классный дитя. Ну, это же сейчас. Так.
Друзі, ще в нас є відео, скажи мені, Ілля, чи ми його показали. Зараз це наслідки, там відео було вже денне від Радіо Свобода, що відбувається, чи я його просто не заверстала. Я його просто не заверстала, друзі, тому поки що не будемо його показувати. Але я б хотіла тут ще торкнутися Оріхового, це південь України, Запорізький напрямок, зокрема. То там нині росіяни теж накопичили свої війська, я вже казала, еквівалентно до... еквівалентно до кількості на Авдіївському напрямку. І поки що затища. Там подекуди, ну там не затища, це не означає, що там тихо, так? Це означає, що інтенсивність бойових дій просто зараз знижена, і Росія накопичує свої війська. І наші військові, наші сили оборони України там готуються до нового наступу російських військ в районі Оріхового. Народний депутат Єгор Чернєв, він також член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки та оборони, він написав, що був під Оріховим, відвідав бійців з його підшефної бригади, не пише якої, і каже про важкі враження. Є проблема з людьми, є проблема зі снарядами та дронами, які часто надходять у некондиції. Ну, тобто надходять безпілотники, які, я так розумію, технічно не можуть виконувати бойове завдання. Всі дуже втомлені, але стоять і знаходять можливості щоденно знищувати ворога. Але при цьому він каже, що і росіяни, вони так само втомлені, але в тих є наказ перти, і вони з цим наказом перти будуть перти. Втомлені вони, не втомлені, живі, мертві, чи може ще навіть і не народжені, вони туди будуть перти. Як ви і писали, там баби рожають 24 години на 7. Але і того їм на Росії замало насправді. Він каже, що під час Мюнхенської безпекової конференції говоритиме з нашими партнерами щодо кращого постачання, швидшого постачання озброєння, оскільки снарядів не вистачає, людей не вистачає. Ну, якщо партнери нам людей та не можуть надати, то боєприпаси точно можуть і мають це якнайшвидше вирішити. І він насправді, ну, от він написав таку фразу, Чернєв, справжні герої, але лише на героїв довго не витримати. Потрібні люди та боєкомплект. Тому очікуємо, бачите, що насправді ще відкривається один напрямок, де росіяни можуть піти в наступ. Якщо дивитися сводку просто Міноборони, яка відбувається щодня, яку вони щодня публікують вранці і ввечері, то там по всій лінії фронту просто неймовірні йдуть кількість боїв. Дуже багато відбувають атак на кожній ділянці, насправді. Це і Лиманський напрямок, і Куп'янський напрямок, і Авдіївський напрямок, і Мар'їнський напрямок. Там дуже-дуже росіяни активні. Вони мають багато живої сили. Ми її не маємо, і ми її, насправді, ну, еквівалентно до росіян, ми не зможемо стільки назбирати військових, тому що наше населення значно менше. І крім того, наші військові, вони цінні для нас, ми не росіяни, для того, щоб відпускати нам ясні штурми. Бачите, Олексій Гетьман сказав, що там вже не м'ясорубка на Авдіївському напрямку, а блендер, просто блендером подрібнюють. Ну, я як людина, яка блендером користується постійно, просто вже в своїй уяві це бачу, як воно відбувається. Селида, виправляють мене глядачі, так, дякую, що про це сказали, бо я якось насправді завтикала передивитися наголос. Зазвичай зазираю в український словник, щоб побачити. Тому дякую, що нагадуєте. Сергій Буштрук. Щоб ви розуміли, це маленька районна лікарня, і параділля, і діти стали жертвами. Це щодо Селидового. Невже Касапота думає, що їхня думка в чаті когось тут калише? Романюк Оксана. Ви знаєте, хай вони дивляться. По-перше, можливо, десь колись відкладеться в їхньому маленькому такому мозку якась важлива інформація. От сьогодні, якщо вони пропустили раптом ті кацапи, які доєдналися до нашого етеру пізніше, то там Легіон Свобода Росії вони закликали допомагати здавати позиції на
Білгарщині. Тому допомагайте. Якщо вже включили наш етер, тому допомагайте, надавайте інформацію нашим військовим, вашим же ж громадянам Російської Федерації. І допомагайте врешті-решт звільнити свою країну. Як це, ну, наскільки це взагалі можливо. Друзі, День закоханих, так, і я знову нагадую, давайте сьогодні зізнаємося в любові нашим Збройним силам України, давайте задонатимо. Ми маємо свій збір, наша мета нині – це 300 тисяч гривень, і ми розігруємо пляшку ігристого вина, знову ж таки, з Криму, врожай 2006 року, Новий світ, ось побачите на фотографії в руках Романа, цю пляшку отримає людина, яка задонатить мінімум від 100 гривень, і серед всіх наших людей, які допоможуть зібрати на військо, ми її розіграємо. Все як завжди, до речі, гільза з підписом Залужного знайшла свою власницю, тому як тільки закриємо цей збір, пляшка опиниться в руках переможця, якого обере рендом. Той рендом мається на увазі ті методи розіграшу, які дає Монобанк зараз в своїй системі. Тому донатимо, зізнаємося в любові, в коханні до наших Збройних сил України, допомагаємо нашому війську тут і зараз, донатимо. І трошечки своєї любові насипте і нам, будь ласка. Для нас щирик, тут ми теж маємо подарунок для наших глядачів. Ті, хто теж задонатить нам від 100 гривень, ми розігруємо модель винищувача F-16, яку зібрав сам Роман Скрипін, і яку теж її розмалював Роман. Зараз покажемо, як виглядає ця модель. Людина, яка задонатить від 100 гривень, ми розіграємо цю модель і теж її подаруємо. Рома дуже старався. До речі, він розмальовував цю модель F-16 під час одного з наших двох етерів поза етером. Тут я нагадаю, що в четвер о 13-й годині, а це вже завтра, ми знову зустрінемося з нашими спонсорами, які допомагають нам, донатять нам через платформи Patreon, Buy Me Coffee, а також спонсорами YouTube. І для вас, знову ж таки, буде наш прямий етер поза етером. Говоритимемо ми про кохання, про День закоханих, власні історії, які ви зможете почути і поставити нам запитання, як завжди, ми відповідатимемо на них. Ті глядачі, які до нас долучаються і до наших прямих етерів, не дадуть збрехати, що на питання ми відповідаємо, можливо, прямо не одразу, коли вони з'являються, але протягом тієї години, коли ми спілкуємося один з одним з вами, то маємо можливість. Тому ставайте нашими спонсорами, закликаю, на платформах Patreon та Buy Me Coffee, і зможете вже завтра долучитися до цього етеру, вам буде надано доступ. Я ж вас чекатимемо ще о 15:30, спочатку о 13:00 на позаетерам, потім о 15:30 в денній студії. І сьогодні обов'язково подивіться ще вечірню студію о 19:00 годині. Тому підпишіться на канал, поставте дзвіночок. Дякую всім, хто зараз насипає на наші банки, як для Збройних сил України, так і для нашого проєкту. Дякую за вашу підтримку, за вашу увагу, за ваші думки, і зустрінемося вже завтра.